Шановні сміляни, 10 година, 12 березня. Хотів би доповісти про стан справ за вчорашній день повністю, за ніч. Звичайно, є повітряні тривоги, ви це бачите, ви слідкуєте за цим в укриття. Вчора на території Черкаської області була збита ворожа ракета, постраждав житловий будинок, два автомобіля, але обійшлося, слава Богу, без жертв. Це не в нашому районі, але все ж таки це відбулося на території Черкаської області. Сьогодні ми також наблюдали за рухом ворожих ракет, які йшли через територію міста, але наше ППО працює. На території Черкаської області було збито, куди далі ті ракети, ми вже не будемо розголошувати, військовослужбовці займаються своєю справою. Хотів би наголосити за комендантську годину. Вчора вже дійсно працювала ВСП у нас, працювала поліція. За вчорашню чи за сьогоднішню ніч було затримано 5 громадян в місті за порушення правил комендантської години. Деякі були там крадіжки, деякі були дійсно порушення комендантської години. Не буду оголошувати, які. Комендант просив би не оголошувати. Ми ці всі події знаємо. Крім того, водіння в нетверезому стані за кермом. Нашою поліцією вже за цей період було вилучено 3 автомобільні засоби, які знаходяться, які зараз працюють на тероборону, на поліцію та на Збройні сили України. Хотів би наголосити, що комендантська година стосується для всіх. З 8 години вечора, з 20.00 до 6 години ранку, будь-які пересування по місту без відповідних перепусток заборонені. Тільки відповідні служби. Ми списки відповідних служб – це комунальні підприємства, це швидкі допомоги. Ми надали для нашої комендатури. Комендатура працює. Тому тільки цим транспортним засобом можна рухатися на території міста. В іншому у нас об'єкти критичної інфраструктури всі працюють без змін. Все працює, все гаразд в місті, ніяких таких колосальних дій не відбулося. Також наголошую про те, що про підозрілих осіб, якщо ви виявили підозрілі особи, звертайтесь до голови ОСББ або до квартальних комітетів, вони відповідно будуть звертатися до відповідних служб і здійснювати перевірку цих підозрілих осіб. Так, працюємо 24/7. Щодо переселенців, переселенців приймаємо частково, вже їх менша кількість, ніж була на початку, деякі люди тут залишаються, відповідні реагування, номери телефонів є, ми їх реєструємо і будемо діяти згідно чинного законодавства, реєструвати їх в подальшому. Люди також бачать, що у нас на Черкащині спокійно, вже деякі звертаються навіть за купівлею житла, хочуть тут залишитися, тому до підприємців хотілося б звернутися і до підприємств, оскільки у нас стабільна ситуація, оскільки люди зараз сидять без засобів існування, хотів би попросити, хто має можливість, запускайтеся, працюйте, поки у нас тихо, давайте відновлювати економіку, працювати, хто може. Будь ласка, відкривайтеся, поки в нас тихо, давайте будемо працювати. Тому що людям, відповідно, потрібна заробітна плата і потрібні надходження в бюджет для нашого існування. Матеріально-технічний резерв у нас є. Вчора ми спілкувалися, вечором у нас була оперативна нарада в області оперативного штабу. Також відпрацювали деякі дії і по Збройним силам, і по забезпеченню матеріального резерву. Поки що все в стабільному, нормальному режимі. Черкащина мирна. Сміла мирна, Смілянський район колишній мирний, Черкаський район, все у нас відповідно нормально тут відбувається. Тероборона працює, об'єкти визначені, які вони забезпечують, яким охорону. Це все погоджено також з комендатурою з нашою, з поліцією, відповідне реагування. Ми вже налагодили співпрацю з усіма відповідними органами, співпраця є, нормально хлопці всі працюють, нема вже якогось такого хаосу, який були на початку, в перші, другі, треті дні. Тому слава Збройним силам України! Героям слава, слава Україні, все буде Україна, головна єдності, миру, єднання і перемоги нам якнайскоріше.